Це ви порушуєте статтю 160 Кодексу України про адмінправопорушення, здійснюєте торгівлю з рук в встановленому місці. У нас нарушення йде по всьому городу. Ви подивіться, скільки ларків поставили. Їм можна торгувати, скажіть, по тротуарах? Так. Можна? Прям цементіровані блоки заливають за один день. Скажіть, і хто їм дає розрішення? Їм можна торгувати, а нам на кусок хліба не можна заробити? Візьміть, хай ну, перше їх не буде, а тоді ми будемо виходити. Я вам розкажу, де вам діться. Де? Зараз вам, от я вам розкажу, є у нас на сьогоднішній день, значить, житній ринок предоставляє від 70 місць по 6 гривень. Будь ласка, тут. Далі, ринок Хмільники предоставляє 60 місць по 5 гривень торгове місце. А чому один можна, що мене, то білі люди, ми чорні люди? Ви не будете. Ви ніколи не платили, ви просто хочете все. Їм можна, чого вони не йдуть на Хмільник? Оці всі ларки бутики, що стоять вокруг города. Їх нікого не буде, вони всі будуть демонтовані. Ото, якщо вони будуть демонтовані, і ми зразу забираємося посеред закон. І ви порушаєте. Я налоги плачу, шановний. А кому ви платите тут? Я нікому не плачу. А чого ви не платите? Написано вулиця Хлібна торговля, у мене. Раніше брали благоустрій міста. Ще зараз не треба. Брали, і парковка була, і брали тут. Зараз у нас время помінялося. Зараз ми ніхто не бере. Зараз, по-моєму, времени нема. Всі взятки беруть. Мінялося руководство, влада, не треба, зараз нова влада. І я вам просто обіцяю, що ви тут стояти не будете. Якщо на даний час ви не зберетеся, ми поки попереджаємо на вас. Якщо ви не будете збиратися, на вас буде складно. Хорошо, ми зберемося. Мені треба сьогодні робити, щоб сьогодні заробити і купити кусок хліба. Торгувати буду, буду ховатися, бігати вокруг машини, що мені робити? За газ мене ніхто не спитає, чи я заплатив за газ, чи мені є заплатити, чи не заплатити. Дітям завтра треба в школу їсти, дай. За що мені купити? Хто мені дасть? А сьогоднішнього дня такий заплатив. І я не субсидії, нічого не беру, я роблю сам на себе. Ну, наше завдання – навести тут порядок по розпорядженню міського голови. От, значить, у нас є завдання, щоб не було стихійної торгівлі. Житній ринок предоставляє по 6 гривень 80 місць, де вони можуть торгувати. Ну, люди привикли не платити, торгувати, де їм, де вони захочуть. І наша задача, щоб стихійних ринків, таких стихійних місць не було. Тобто ми проводимо, будемо проводити регулярно рейди, відпрацьовувати разом з міліцією, разом з торговим відділом міської ради. Будемо наводити в місті порядок не тільки по демонтажу ларків, а й ще й по стихійним ринкам. Ми їм зробили попередження перший раз. От, наступний раз ми їм будемо складувати протокол. Якщо вони не захочуть уходити самостійно, ми будемо составляти протоколи. Наверное, время пришло действительно создать картинку с этого города. И мы, фирма «Рада», готовы также принять этих людей, создать им хорошие, колоссальные условия, оплата. Ідеальне буде, комфортно для них, компроміс завжди ми знайдемо. Ми готові прийняти людей на їх же условиях, які вони хочуть. Ми готові участвувати на введенні порядку в місті. Ну, є де барахолка, є у нас ринок хлібний, де є ряд, який можна відвести. Удобно людям з села, як приїжджати з автостанції. Прямо вихід на автостанцію, ми готові віддати їм цілий ряд, іменно під зерно. Готові. Thank you.